Да, так, щоб якось класно. Все, давай. Смотри. Ну, підійдь ближче. Я буду їх заносити. Ти з хульбахи свою пить. А ти так мудро близок. Він скоро є. Лисиш іскри йдуть під тих самих. Чому такі темні? Я нічого не знаю. Тюша, до тебе приближувати чи не можеш? На відео не можеш. Фотографії можеш, а відео не можеш. За відео. Питання летить. Ти ж ти не знімаєш? Знімаєш відео? Знімаю, йде 40. Типа хвилини йду. Мені немає. У нього вікно відкрите. У мене шапка, я не відчуваю. О, ну скучили на цьому. Ми трошки відчули. Я Доганяє їх. Мені інтересно, як вони в той поворот відуть до мене. Вони то відуть файно на квадрик? Вони реально їх погублять. Таня наблизить. Але іскри йдуть. Асфальт там пан зачіпає. Тут дивися, то загоряється біль. Куди Саню? А ми саме роблять так, що. Знаєте що, у когось двері відкриті? У нас ні. Тільки не тут. Ні, ми... Може задні, так? Да? Задні задні. Може багажні. Ну нічого, я думаю, що ми нічого не потрібно. Упс. Ну я так гагарю. Позвіть, вона трошки швидше їде. Він боїться, щоб це не потрібно. А їдь ззаді, щоб ось. Я в шокі, там не загоряється нормально. А ти іскри видно там вже? Я думаю, що видно. Там має бути. Та чуть ближче мене. Вони Саню переганяють. Але Саню головне, що це її. Каміні відправляється, так? Він там їх, певно, підошов повністю, сестри. Я ж такого не бачу дуже. Машина. Гарно це. Тут звідки сліди тільки. Та бо вони так горіли. Вони тільки яму перестрибують. Чому він швидше не їде? Ну так, я щось не знаю. Таня дзвонить, чуєш Таня, бо він не візьме трубку. Я не маю телефона, дзвоніть хтось. Хіба до батьки дзвонити? А Таня як підніме? Таня не має телефона. Тобі що не має? Я вже... Ого! Ти уявляєш, щоб він швидше їхав? Загоїла з ним? Стій. Ова? О, все. Що? Просто ми пішли по чистому снігу і давай. Ми їдемо до вас, взагалі-то. Так, готуй Сани. Зараз такий паровозик Сані. Що так димається? Чуєте? А трохи гарю туди, ні? Коротше, це. Горен цукру вже дає. А ми тільки не задувати. Тут конфети є. А, конфети? А я брехав, що готуй Сани. Іди ще до моєї шапки, то я Олега веду. Мужа, чесно. Добре, що ти ж собі очки не взяв. Так, а я до мухи. Може, не тяжко, він пахне до батьків, аж все. Іди. Сто, ні? Таня все бачить. Ні, взагалі нічого. Назад то буде, ми теж то будемо взагалі їхати. А чиї це сани твої? Так. Були. А що, думаєш так? А вони спроти?
А може там вже двері є? Чи дві рейки? Ой-ой-ой. Ні, ще щось. А він зіграє їх щось? Так, він щось зіграє, неправильно їде, понимаєш? Треба на пляшку і пішов собі, що ти ковиляти? Що виляти? Та їди, їди. Давай спускай вікно і кажи. Він не знає, як повертати, боже, не знаєте, що я думаю. Куди повертати, не знає? Пусти вікно. Чекай, ми ще до повороту шкали. Хай їде, чому він їх возив у купинах? Так, щоб не терло по асфальті. Поворот направо. Ти що, десь поворот чи? Так, так, направо. Я не знаю. Главно, коли ще цей поворот. Десь, десь ще. Не пішли? Ні. Чечка на свіка за... Так, давай, бо тут вже на відео все так модно. Десь їх не відео, ця камера закрила. Зараз це не ці каплиці не помилили. А там зараз буде на поліцейському дорозі. О, це треба зняти. Маленька скорість, він їде. Знаєш, він розвиває скорість до 120 км. Знаєш? Типа, він їде, Петр кіде добре, але просто він щось не їде. Може, не вміє більше передачу дати, а може, що не знає. Просто боїться. Ззаді це вважає. Може і так, може і так, може і так. Зараз він десь стрибує. І плюс ще й мені за таньку відвічає, за що-небудь. Ну. Що, що? Хто не говорить? Є. Звідти, плюс звідти з'їж. О, зараз ні. Ні. Короче, як батько злетів, я зняла. А ти не бачила?